Владимир Ильич Ленін. Ми, коли ми спалили головний офіс комуністів Комуністичної партії України, то звідти я, значить, на пам'ять собі взяв цього Леніна. Що робиш? Били! Заходьте, будь ласка, і відвідуйте. Ай, сказав дівчині, прощай, ти поміху вороненький, скачі кагурай. Пості, пості, мій казав. Це ось прапор мені подарували мої колишні друзі. Це моя половина. Ця вся половина Таніна. About anarcho-syndicalism. This one anarcho-feminism. Права жінок, права людини. Права жінок, права людини. Раніше я чомусь думав, що анархістки і всякі феміністки, ну як багато нацистів думає, що це товсті і негарні жінки. Що неправда виявилося. Мені здається, що найкраще, що є в анархізмі. Я люблю тебя. Я живу с человеком, который, в отличие от всех людей, с которыми я встречалась до этого, никуда внезапно не исчезнет. Тому, а особливо після війни і після всіх цих втрат, то якби жити не було нашим, але тільки тому, що Таня є, то я... А ви, да, і ви, ну, ви вічно. Тільки тому, що Таня є, то я досі не наклав на себе руки, і вже, мабуть, і не накладу, вже шанс втрачений, так. Отже, у нас в студії два ідейних опонента, але тим не менше вони мають так само багато спільного. Це пан Богдан і пан Дмитро. Для тебе гей – це носій лівого ліберального руху. Не гей, а ЛГБТ-активіст. Гей – це просто людина з сексуальною дисфункцією. ЛГБТ... Не така вже страшна штука, бачив і гірші. Для тебе вони такі самі вороги, як комуністи. Так. Ну, наприклад, я вважаю, що комуністи не мають права ходити хрещатиком, бить буду. Це ж нормально. Вони мені вороги. Ви обоє проти нацизму? Чи ні? Ні, я проти фашизму. А Дмитро якраз за. Проти фашизму. Я за. Я ж за фашист. Мене ж сюди як фашиста запросили. Та ні. Богдан забув, які шикарні шляхи були у Третьому рейху. Коли я був нацистом, то я надзвичайно любив смерть в усіх її видах. Скажімо, вірніше, ти ненавидиш себе, весь світ, то абсолютно автоматично ти перестаєш жаліти будь-кого. Як з'ясувалося, їй подобаються нацисти, в яких вона відчуває потенціал до добра. А, сьогодні 8 марта. Це міжнародний женський день. Очень важливий для феміністок, тому що це день боротьби за женські права. І, в принципі, в Україні, к сожалению, он был несколько извращен за время Советского Союза, и поэтому большинство людей сегодня празднуют какую-то фигню. День красоты, любви, и на многих работах женщин поздравляют словами, там, вы украшение коллектива, вы не даете нам ковыряться в носу, и так далее. Но для феминисток это день, когда мы все выходим на марш, заявляем о своих правах. Я надеюсь, сегодня будет много людей, потому что в прошлом году было, наверное, почти 1000, ну, правые, на самом деле, не очень нападают конкретно на феминистский марш, потому что для них считается зашкваром нападать на женщин. Ну, в прошлом году они нападали, залили нескольких человек зеленкой. Может, мы не свои были?
Тебе не нравится то, что на расчистке? Да ничего, дорогих не хочешь. Сейчас я тебя им накрою. Діма. Що, вони знають, де ми живемо? Схема така. Ми виходимо, тут стоїть скаут, який дивиться, чи вийшли ми чи ні. Дзвонить і нас накриває десь по дорозі туди. Я був у організації С-14, мабуть, майже з моменту її створення. Це була на той момент, ну, як на мене, найбадьоріша і найсильніша організація нацистів-скінхедів в Києві. І ми цим вельми пишалися. Після того моменту, як я публічно звинуватив своїх колишніх друзів, вони оголосили мені відкриту війну. Мир вам, браття і сестри, як казав один кусатий діяч. Щойно увірвався Євген Карась і решта організації С-14, поки я тут був сам. Розбачте, набили мені мармизу. Знаєте, який гарний. Ладно, заживе. Можемо, знаєш, пройти через двір? Там є вихід. Не допоможе. Хоча, не така вже погана ідея, в принципі. Та пішли. Просто пішли? Наші ножі острі. Рівність! Жіноча солідарність! Рівність! Рівність! Правий, тут теж висок, як я вижу. Права! Кіно! Права! От там от стоять. Та я ці йоблові праправі, якщо так пізнали вже ночі. Ти в мене не зрічний. Хоча ладно, прийшу. Сьогодні ми вийшли на марш женщин против насилия, против фашизма. А я сразу попрошу сюда подойти тех людей, которые хотели выступить. А жінки живуть все своє життя в страхі. І для нас це є нормально, що ми боїмося ходити вночі, що ми боїмося пустити до себе додому, наприклад, сантехніка чи навіть свого друга. Що матері вчать нас з дитинства, що нам треба робити, щоб не бути зґвалтованими. Права жінок, права людини. Права жінок, права людини. Права жінок, права людини. Дякую. Одного разу Діма, він тоді ще жив зі своєю колишньою дружиною, запросив мене, мого колишнього хлопця, до себе в гості. І там все було дуже фашистське, тобто всі ці пропали висіли, лівацьких, звісно, не було. І при всьому цьому ми заходимо на кухню, сідаємо, ну, розмовляти, пити. І Діма починає смажити млинці. І я думаю, така дивна ситуація. Не знаю, я зустрічаюся з анархістами, навколо мене анархісти. І, ну, що називається, плутають сіль і цукор. А тут раз фашист, і він готує. Він готує млинці, не його дружина, а він. Ти мене підкорив цими млинцями. Доньки в мене від першого шлюбу, який закінчився. Ми познайомилися з Танією, коли в неї був хлопець, вона була анархістка, в неї був хлопець-анархіст, я, відповідно, був нацистом, дружина моя була теж нацистом. Коли в мене мій шлюб зуснув, в один момент... Зрадили. Всі, кому я вірив. І я потрошку сходив з розуму в порожній квартирі, бо все, що я читав, було пов'язане з нацизмом, всі мої друзі були нацисти. Одна, я не знаю, як далі жити, на що її ускладнювати коханням до якоїсь анархістки, яку я. Так не буває. Ніякі нацисти з анархістами не сходяться.
це прапор 46-го окремого батальйону спецпризначення Збройних сил України «Донбас». Те, з чим я пройшов всю цю срану війну. Який мене багато чого, власне, навчив, там все це сталося, всі ці осяяння. Це батальйон, в якому ультраправих було не так і багато, як виявилося, а ультралівих було майже стільки, скільки ультраправих. Це батальйон, в якому і геї служили. Тобто там служили всі ці люди, про яких я навіть не уявляв, що вони можуть бути воїнами. Не уявляв, що вони можуть бути не гіршими, ніж за всяких фашистів. Ми служили просто в одному батальйоні, але в різний час. А потім? Ну і плюс, коли почали нападати на тебе січівці. Да, виявилося. Ті ж такі ультраправі. Да, коли почалася... Я лекцію про ЛГБТ, спільного цього. Да. Типа, геї не захищали країну, геї – це слабаки. Ну, це геї, кажу. Я вам можу познайомити з геями, будете сратися, коли говорити. Ну, не всі нацисти гандони. Ні, вони заявляють людиноненависницькі речі, тому що... Я теж був недавно таким самим злочинцем. Якщо кожен з них зробить те, що пройде через те, що ти пройшов, це героїчне переосмислення. Героїчне переосмислення. Я познайомилася з чоловіком, який був старший за мене на 25 років. Я переїхала до нього. Не знаю, такий варіант для чайників. От я знайшла цю книжку для про фемінізм для чайників. З'їхала після того, як ця людина протягла мене за вухо через коридор. Зібрала речі за 2 години і переїхала до подруги. Я выросла в Крыму, где не была уже 4 года из-за того, что он аннексирован Россией. И, в принципе, не собираюсь по многим причинам. Коли тільки починався Майдан, ми ж не знали, що Росія буде цьому протидіяти і що станеться анексія. І тоді ще здавалося, що можна в будь-який момент поїхати в Крим. І коли останній раз була в Криму, я не знала, що це був останній раз. Я не брала з собою ніяких сувенірів, ні з ким там не попрощалася нормально. Здавалося, що можна купити квитка і спокійно поїхати туди знову і знову. А сталося так, як сталося. Коли я був ультраправим романтиком, а Україна була абсолютно немілітаризованою, де ніхто не вірив в те, що тут взагалі можлива якась війна. Мені дуже хотілося, я прям бачив ці картини, ми з друзями навіть їх обговорювали, що було б непогано, якби по Хрещатику ходили люди в формі. Мені це не подобається вже. Будьте обережні, називається зі своїми мріями. Или красивую фотографию, как и всегда. Ось мои друзья. Все в арх. Байкером был. Там оно по черга.
29.08. Вторгнення російських військ на територію України. I know one go to this wall. Ніколи. Never. Я не можу. Ти маєш право відповіді. В нашій країні відчуття беззахисності і неможливості відповіді, воно гнітить насправді. І тільки коли повертаєшся з війни, там, де ти був владою, там, де ти був найголовнішим, і де твоє життя якихось людей пересічних залежало від того, вб'єш їх ти чи ні. Коли ти повертаєшся в тил, відчуваєш, що ти не маєш ніякого права відповіді, що все, що відбувається, ти об'єкт чужих ігр, чужих, значить, цілей, задач і сил. Якби ж я знав. Насправді, до нього дуже легко звикнути, якщо ти мусиш з ним ходити їсти, в туалет ходити, спати з ним. Через який час ти розумієш, що він на дотик майже теплий і дуже затишний, і в спальному мішку він геть не заважає. Є зброя в квартирі, швидше за все, якщо накладуть на себе руки, то з неї. Це спокій. Буд має право на останню відповідь. Так, виникали моменти. Я пам'ятаю, був момент, коли Діма сказав щось стосовно мігрантів. І воно було настільки неприємно і огидно, що я лягла на підлогу в кухні, лежала і думала, йобаний в рот, мені тепер з цим жити. Я був нацистом. Я міг сподіватися, принаймні, на кого? На вуличний рух, на націоналістів і на демобілізованих солдатів. Ось. Вся банда. Радушко. Помираєш? Ти помираєш завжди сам. Але слава Богу, я не помер, не дали мені. І так чи інакше, всі друзі, які мене зрадили і які зникли з мого життя, вони були дуже важливі для мене. Несподівано, на якомусь етапі я зрозумів, що в цьому, принаймні, місті навіть живе 5 мільйонів людей майже. І очевидно, серед них є ті люди, які можуть стати мені такими самими друзями. Парфума нема, звісно. Страшні мої душевні кризи. От якби я був ніжною лесбіянкою, я б, звісно, її носив.
А в суспільному плані найголовніша для мене зараз цінність – це захист слабших. Тобто всіх тих людей, яких я тим чи іншим чином ображав до певного періоду. Спикер, это заключающий спикер, считает для того, что для того, чтобы кардинально поменять свои взгляды на проблему толерантности и равенства, нужно побывать на месте дискриминируемой группы. Дмитрий Зниченко, экс-ультраправый, а сегодня профеминист. Моє очевидне завдання – трошки нагадати про некомфортне, про те, що чекає нас там всіх за цими дверима. Я невеликий, насправді, спеціаліст по ультраправу. Є кращі спеціалісти, але в даному випадку я тут присутній швидше як експонат. Три людини, які змогли реально переконати. Доньки. І найголовніше – це Таня. Я хотів би... Анархістка. Вона була, принаймні, анархісткою, коли ми зустрілися. Зараз у нас, значить, експериментальне життя, вона ходить на роботу, вона програміст, я сиджу вдома, готую їсти, перебираю хаті. Доброго дня, мене звати Наталина. От питання до вас, як, можливо, ви за досвідом своїм можете сказати. Як реагувати в таких ситуаціях дівчатам, на яких нападають? Тому, якщо є можливість тренуватися, носити з собою ножі, газові балони і все таке інше. Ви пам'ятаєте, що ви тут і писали про мене і про феміністів? А ви думали пустити перед нами, тепер коли стали про феміністом? І друге питання, як про феміністів? Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до порнографії, чи ви її дивитесь? Я дивлюсь, так. А що? Я так дивлюся, пані Тетяна не допрацювала. Вибачте, пані Марія, стосовно першого, ви хотіли, щоб він перепросив? Перепросив, так. Ви просто не бачили, що він там писав. Ну, то були тоді. Людина не має, що перепросити, правда? Так, нічого страшного. Пані Марія, вибачте, будь ласка, за всю ту гідоту, яку я писав в той час. Я вже згадував, що всі нацисти – люди, які якимось чином травмовані, як правило, з дитинства. Ну, от я був недолюблений, очевидно. З батьком взагалі ніяких стосунків не було, а з матір'ю все було ще складніше. Вона... В мене є бажання подзвонити. Мені хочеться подзвонити, вибачитися, покласти слухавку і більше ніколи не розмовляти. Я б хотів стати психотерапевтом. І допомагати людям, яким дуже погано. Тому що я тепер непогано знаю, як воно буває, коли ти хочеш накласти на себе руки. І тепер я не знаю, як з цим бути. Треба якось, мабуть, себе відновити для початку. Скажімо так, якщо Діма зміг змінити свої погляди, якщо він зміг жити новим життям, це означає, що є певна надія стосовно інших ультраправ. Таня була для мене рятівним колом. Це була людина, яка, власне, за яку я вчепився в цьому житті, яка мене, що називається, протягла через найстрашніше.